Сергій Аніськов, 43 роки. Фотограф, фотометець, психолог, гештальт-терапевт, еколог, мандрівник, тренер, лектор, громадський діяч. Має 3 вищі освіти. Трудова діяльність. 2002 рік, депутат Хмельницької міської ради 4-го скликання. Голова постійної комісії з питань екології та природокористування. З 2001 по 2011 рік начальник управління молоді та спорту Хмельницького міськвиконкому. З 2016 року член Національної спілки фотохудожників України. З 2017 року член Словенського фототовариства. Виховує сина. Поїхали. Чим ви снідали? Йогурт. Ви вважаєте себе відомою особистістю? Ні. Остання книга, яку ви прочитали? По психотерапії, навіть автора зараз не згадаю. Сергій Аніськов. Хто він в першу чергу? Людина. Чим ви пишаєтесь? То, що я займаюся фотографією. 3 речі, яких ви не любите? Мабуть, політиків, не люблю обман і не люблю зраду. Найгірша риса вашого характеру? Кажуть, що я провокаційний. Яка діяльність дає основний заробіток, основний прибуток? Більшість на сьогоднішній день прибуток – це психологічна діяльність. Ваша неулюблена справа по домашньому господарству? Прибирати на столі. В чому ви вважаєте себе професіоналом? Ні в чому. Що для вас таке фотографія? Це хобі, це стиль життя, це самовираження. Ідеал жінки? Немає. Сергій Аніськов зараз і Сергій Аніськов 10 років назад. В чому різниця? Раніше я був державним службовцем, займався молоддю, я був підлеглою людиною, мені приходилось робити вкроватки. Зараз про Аніськова кажуть, він робить те, що він хоче робити. Круто. Що для вас родина? Родина – це то коло, яке є, і родина – то коло, яке треба буде відпустити. Я виховую сина, я виховую його до самостійності. В 19 років він знає, що він повинен покинути нашу оселю. Ким ви бачите себе у 60 років? Монахом. Чому монахом? Ну, рано чи пізно треба відректись від цього життя і готуватись до певного духовного життя. А ви патріот? Патріот міста Хмельницького, малої батьківщини. В Україні є майбутнє? Важко прогнозувати, тому що, на мою думку, Україна має прокляття, що президент України не може стати національним героєм. Що треба зробити, щоб в Україні завершилась війна? На сьогоднішній день війна вигідна всім, крім тим хлопцям, які гинуть там. Якими словами ви можете охарактеризувати політичну ситуацію саме в місті? В місті дійсно намагаються зробити і стабільно. У нас є певний рух, у нас ремонтуються дороги, у нас є степень естетизму, для мене це фонтани. Що б ви зробили в першу чергу в місті? Я хочу там деякі фотографічні речі зробити публічну фотографію, щоб вже де вокзалі була виставкова зала, де я раз в місяць би міняв би експозицію. Кажуть, що вас, так би мовити, попросили піти з політики, ну, з політики в лапках. Основна причина, чому так сталося? Ну, я був не в той політичної сили, і це доволі чесно, треба рано чи пізно було вступитися. Я вступився, це чесно. Угу. Ви вважаєте себе диваком? Люди мене вважають, хай вони так вважають, мені це комфортно. На вашу думку, є люди, яких ви дратуєте? Так. Яка основна причина? Місто компактне, мале, є фідбек, що деякі люди мене ненавидять, навіть ті люди, які мене не знають. Але це прикольно, це кльово, це провокаційно, це те, що у них відзивається. Коли останній раз віджимались від підлоги? Я думаю, що вчора, раз 30. Сьогодні 5 раз можете? Так. Да. Ви віруюча людина? Так, але в мене віра специфічна, я вірю в те, що випадковості не випадкові. Ви коли-небудь вживали наркотики? Легкі наркотики, так, да, я вживав. Коли останній раз це було? Я не пам'ятаю ці речі, я не фіксую, але коли займався молодіжною політикою, довелося. Угу. Українці – психологічно здорова нація? В зв'язку з тим, що дійсно є військові дії, я рахую, що ні. У вас є табу в житті, особисто ваше? Ні, табулівані певні речі повинні бути. Там, ну, не можна пригати з 16-го поверха, не можна в рамках суспільства вестися аморально, не можна навіть подумати про матір свою погано, але це певні норми суспільства. Коли останній раз давали хабар? Мене якби не довелось це. Ну, як... Жодного разу в житті? Я не пам'ятаю, але в мене не сложилось навіть з радістю. Мені не дають взятку, тому що я психолог і фотограф, я працюю, мені нема кому поки ще дати. Мабуть, це буде цікавий досвід, я ще не знаю. Коли останній раз порушували закон?
я пісяв в парку. Зараз я буду казати події чи якісь ситуації. Ви кажете, це дурня або це нормально. Табу на російську мову в ЗМІ. Дурня чи підтримую? Важко сказати, тому що це дурня чи підтримую? Маніпулюють політики. Це і не дурня, і не підтримую. Одностатеві шлюби. Пофіг. Легалізація легких наркотиків. Я проти. Зеленський та Вакарчук ідуть на вибори. Хороша новина. Продовжіть фразу. Мене дратує, коли... Хтось мене підводить. Зараз я мрію про... Спіти, підготовити свій тренінг. Я боюсь за... За державу. Я покину фотографію, коли... Я її покину, рано чи пізно. Якби я повернусь в дитинство, перше, що я зроблю, це буде... З'їм мороженого за 11 копійок. Головне, що я зрозумів, проживши 43 роки. Життя прекрасне. В журналістах я ненавиджу... То, що вони найманці і вони працюють за гроші, вони не можуть зачасту реалізовувати свої ідеї. Що не вистачає людям для щастя? От саме головне, якщо ти хочеш бути щасливий, будь ним. Дякую, Сергій Аніськів, дякую вам.